Окупанти в шоці. І це не перебільшення. Як насипає Москолоті, українська САУ Богдана можна дивитися вічно. Впевнено, швидко, а головне, як ефективно. Коли артилерійська установка показала себе на війні і пройшла своє перше бойове хрещення, вона навіть не була прийнята на озброєння у Збройні сили України. Ви знали, що у 2022-му українська самохідна гаубиця Богдана відіграла важливу роль у звільненні острова Зміїни від російської навали. А нині вона вже третій місяць запалює на Сході. Основні цілі, по яких гатять наші військові артою із ніжною жіночою назвою Богдана – скупчення живої сили противника, склади боєприпасів, броньована техніка та командно-спостережні пункти. Про вітчизняну САУ, яка наче жестом доброї волі знищила на острові Зміїний ворожі ЗРК «Панцер С-1» та радіолокаційну станцію, розповідаю далі, а ви підпишіться на всі ресурси «5-го каналу» – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok. І ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовнена Росія та підсмалює ворогів. Богдана – це перша гаубиця з натовським 155-міліметровим калібром, розроблена українськими фахівцями. Роботу над нею розпочали ще 2016 року. Вперше САУ показали у липні 2018-му на параді до Дня Незалежності України. Тоді, коли вітчизняна установка хизувалася на Хрещатику, автори цієї арти не уявляли, як вона знищуватиме окупантів та все, що з ними пов'язане. Розробник САУ – Краматорський завод. Саме на цьому підприємстві розробили та виготовили всі основні начинки арт-частини системи «Богдани» зі стволом нової гаубиці. Перший прототип САУ побудований на шасі КРАС зі спареною броньованою кабіною для розміщення наших військових. Нині установка працює на шасі «Татра». Швидкість руху по трасі – 80 км на годину, запас ходу – 700 км. Самохідну артилерійську установку на колісній базі робить багато країн. Шведи – Арчер, французи – Цезар, чехи – Дана, бо вона має більшу прохідність на міських та польових дорогах. Вага артилерійської установки – 28 тонн, довжина ствола – 52 калібра. За хвилину Богдана смалить по 4-6 пострілів. Максимальна дальність вогню української машини – 42 кілометри уламково-фугасним снарядом, активно-реактивним – стане до цілі до 60 кілометрів. І це на рівні із західними артилерійськими системами. Кут повороту гармати по горизонталі від мінус 30 до 30 градусів, а підйом від мінус 5 до 65. Богдана працює у команді з 5 артилеристами. У бойове положення Богдана розгортається за лічені хвилини. Стільки ж часу САУ потрібно для переведення у транспортне положення. База 8×8. Коробка автомат. Це вже прям кардинально міняє машину. Клімат-контроль. В Кразі, звісно, з цим було печально. Дуже гарна блокіровка тут. Виїжджає так, як по піску, по болотам. Там ми в напрямку Кремінної ми провірили в болото. Дуже хорошо. Увесь боєкомплект САУ «Богдана» становить 20 снарядів. САУ має високу прохідність, бо подолає будь-яку дорогу на фронті. Навіть успішно вивозила захисників під час ворожого обстрілу на Сході. Наші військові, які працюють із цією артилерійською вбивцею, завжди напоготові. Машина переважно захована та замаскована від ворога, але бойове завдання артилеристи готові виконувати щомитті. Тільки-но хлопці отримують інформацію про потенційну русняву ціль, вони оперативно готують Богдана до виїзду на позиції. Коли екіпаж вантажиться у кабіну, вони вже готові до бою. Далі машина буквально вривається на вогневу позицію, артилеристи швиденько розгортають гармату, навідник вводить координати, прицілюється і удар. Якщо Богдана вцілить в окоп чи бліндаж, там нічого не залишиться. Військові працюють швидко. Разом з артою ніби один злагоджений механізм. Після пострілів команда згортається та змінює позицію, щоб не потрапити під контрбатарейний вогонь і в поле зору ворожих безпілотників. Тут спрацьовує те, що артилерія колісна, бо може оперативно передислокуватися з місця на місце. По-перше, це безпечно для військових, по-друге, ефективно і небезпечно для русні. Чорний прийом. Відійшов.
Витязь, увага, ціль 101-ша, піхота. Підпишіться на всі ресурси п'ятого каналу YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів. Час від виїзду із засекреченої локації до роботи на позиції – щонайбільше півгодини, а то і менше. САУ «Богдана» має пульт управління основними частинами машини. Він повністю автоматичний і швидко виконує бойове завдання. Ти просто натискаєш на кнопку, і САУ автоматично розгортається або згортається. Крім того, у машині може бути автоматизована система наведення на контролерах Siemens C+ та Simatic HM, а також система автоматичної подачі боєприпасів на 6 снарядів. Але нині автоматичне заряджання не встановлене на жодній із артилерійських установок. Машина начинена балістичним очислювачем, автоматичною системою наведення гармати, вбудованою навігаційною системою та дисплеєм командира. Тобто заряджання, наведення та вогонь може здійснюватися як із кабіни установки, так і ззовні. У задній частині САУ встановлений ще один пункт керування. Також «Богдана» має контейнери, що вміщують від 20 снарядів. Навалює «Богдана» уламково-фугасними та касетними снарядами, які розлітаються від 200 до 400 метрів. Уявляєте, яка потужна ця гаубиця і скільки сюрпризів може наробити окупантам. Основні цілі, по яких влучають артилеристи – скупчення живої сили москолоти, їхні склади з боєприпасами, броньована техніка та командно-спостережні пункти. У нас було таке, що ми лежали два снаряди в одну воронку. Ствол, до ствола ніяких претензій немає. Машина точна, якщо вивірена хорошо, вона б'є точно. Арчасть, ну вона ще така, чуть сирувата, чуть-чуть, там мінімальні такі з нею бувають нюанси. Але якщо ти їх знаєш, то для тебе нема теж проблеми, коли ти з нею працюєш. Вітчизняну САУ влітку 2023-го офіційно прийняли на озброєння Збройних сил України. Хоч ще торік вона себе героїчно засвітила у війні проти російських окупантів. Головокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний наприкінці червня 2022 року повідомив, що росіяни залишили острів Зміїний, тікаючи від вогню українських артилерійських, ракетних та авіаційних ударів. Як це було? Давайте подивимося далі. Нині вітчизняна арта працює на сході, там допомагає нашим артилеристам робити багато хороших руських. Військові кажуть, більше б такої техніки, швидше буде наша перемога. Підпишіться на всі ресурси п'ятого каналу YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося за тиждень. Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!